впевнена, що вам знайомі відчуття головного болю, скованості або болю в шийному відділі, або навіть німінні руки. І за свого кріплення він буде закручувати плечі вперед. А так як люди багато сидять, вони що? Будуть затиснуті. Найчастіше проблеми з шиєю пов'язані не з вашою втомою, а з проблемами з поставою. Зазвичай у людей, які довго працюють в офісі, вони такі достатньо напружені. Це всі ті м'язи, які відповідають за рухи в нашому голові і шиї. В цій зоні нам треба робити більш м'яку дію, бо м'язи тут більш ніжні. Ми пропрацюємо з вами м'язи шиї, грудні м'язи, а також підпотиличні м'язи, які можуть порушувати віток від голови і давати якраз оцей стан. Друзі, всім привіт! Ви на каналі «Здоровий рух», де ми розповідаємо все про здоров'я спини та суглобів. Мене звати Дар'я Кусмідарова, я провідний спеціаліст центрів кінезіотерапії «Здоровий рух». І сьогодні я покажу вам, як зробити масаж собі для шиї в домашніх умовах або навіть в офісі. Поїхали! Якщо ви довго працюєте в офісі або за комп'ютером, то я впевнена, що вам знайоме відчуття головного болю, скованості або болю в шийному відділі, або навіть німінні рук. Сьогодні я покажу масаж, який тільки за 5 хвилин допоможе вам справитись з цими відчуттями і позбутися цих симптомів. Ми пропрацюємо з вами м'язи шиї, грудні м'язи, а також підпотиличні м'язи, які можуть порушувати віток від голови і давати якраз оцей стан. Тому додивлюйтесь до кінця, я думаю, що цей самомасаж буде для вас дуже корисним. Найчастіше проблеми з шиєю пов'язані не з вашою втомою, а з проблемами з поставою. Дивіться, якщо в нас є сутулість, то положення голови вже змінюється і відповідно цього м'язи шиї теж будуть працювати по-іншому. Тому, якщо вас турбують головні болі, болі в шиї або в спині, в суглобах, будь ласка, запрошуємо вас до нас на консультацію в наші центри. Центри ми обов'язково вам допоможемо. Нагадую, що наші центри є в Києві, Ірпіні, Львові, у Польщі, у Вроцлаві, а також в Дубаї. Якщо у вас нема можливості прийти до нас фізично, то ми можемо провести для вас онлайн-консультацію. Обов'язково записуйтесь і всі контакти будуть під цим відео. Що ми будемо пропрацьовувати? Які м'язи? Дивіться, трапециевидний м'яз, дуже важливий, підпотиличні м'язи, тут їх не дуже гарно видно, але я вам потім покажу, де вони знаходяться, драбинчасті м'язи, а також грудинно-ключично-соскоподібні м'язи, це всі ті м'язи, які відповідають за рухи в нашому голові і шиї, і відносно цього дають оці стани скованості і больових відчуттів, а також порушують відтік від голови. Для виконання цього самомасажу нам не потрібен додатковий інвентар, а тільки трішки вашого часу. Поїхали! Перше, що ми з вами пропрацюємо, це грудний м'яз. Чому такий важливий він для вас, для нас? І за свого кріплення він буде закручувати плечі вперед. А так як люди багато сидять, вони що? Будуть затиснуті. І все інше по цепочці теж буде змінюватись. Тому знаходимо нашу ключицю, це кісточка отут, і починаємо під нею гарно проминати, бо саме тут проходить одне із кріплень нашого великого грудного м'язу. І гарненько від початку ключиці і до плеча починаємо отаким чином їхати. Гарно-гарно до відчуття потепління ми виконуємо цей рух. Можна трошки розкрити руку і знову продовжити. І гарно проминаємо. Якщо знайшли якісь больові точечки, то зупиніться на них і трошки так наче глибше пропрацюйте. І такі самі рухи тепер ми будемо виконувати над ключицею. А в цій зоні нам треба робити більш м'яку дію, бо м'язи тут більш ніжні. Тому сильно притискати не потрібно. І теж гарно від початку ключиці проходимо до нашого плеча. Голову можна трошки нахилити для кращого пропрацювання. І знову ж таки до появи теплого відчуття робимо це.
Якщо знову ж таки знайдете десь больову таку точку, зупиніться на ній і трішки більше акценту дайте на цю точку. І тепер наступним рухом буде проведення по ключиці, наче з двох сторон, двома пальцями, наче такою виделочкою. Стали від початку, да, біля грудини, і починаємо такі совуючі рухи вздовж цієї ключиці робити. Не знаю, як ви, якщо ви повторюєте, а я відчуваю вже дуже гарне потепління. І це каже, що ми все робимо з вами вірно. І можна такі трошки, наче колові рухи робити. Одну сторону і в іншу. Вже на цьому етапі голова може навіть далі починати нахилятися. І далі ми пропрацюємо з вами драбинчасті м'язи. Їх не складно буде не знайти, тому що зазвичай у людей, які довго працюють в офісі, вони такі достатньо напружені. Тому вони знаходяться вище, ніж ключиця. Починаємо вгору йти ось приблизно в цій місцевості. Тут знаходяться в нас драбинчасті м'язи. У нас їх три пучка, тому нам треба буде більш позаду пропрацювати, посередині і більш спереду. Не плутайте з грудинно-ключично-соскоподібним м'язом. Вони знаходяться саме за ним. І згори, знизу вгору починаємо пропрацьовувати. Ось таким чином. Для більшого натяжіння можна руку, знову ж таки, відвести вниз і плече опустити донизу. Так буде розтягнені вони, і ви відчуєте їх скоріше. Ось таким чином. І аж туди вгору, вгору. Знову ж таки, якщо знайдете больові відчуття, зупиніться на цій точці. Ось таким чином. Знову ж таки, гарне потепління повинно бути. Наступне, що ми будемо розминати, це грудинно-ключично-соскоподібний м'яз. Ось він гарно візуалізується, він іде від грудини і туди за вухо. Тому знайшли його, ось початок, і починаємо проходитись по ньому. Ось таким чином, наче пальчиками трошки затискати. Це можна робити однією рукою або можна двома, такими, наче пощіпуваннями. І вгору пішли. Наче трошки відтягуєте м'яз. Знову ж таки, дуже гарне потепління повинно відчути. І тут гарно, отут кріплення, зазвичай дуже больова точечка така. От зупиніться на ній гарно, промасуйте більш глибше. І поїхали по м'язу донизу. Знову, якщо втратили м'яз під руки, нічого страшного, зупинилися, нащупали край грудини, повернули і ось м'яз пішов вгору. Добре. Наступним м'язом буде в нас трапециевидний. Він зазвичай страждає найбільше. Тому дивіться, ми будемо робити отакий наче обхоплюючий рух, а потім аж долони отак гарно затискати. Найважливіше, це треба дати поштовх судинам, щоб вони проштовхували кров по собі і наповнювали свіжою. І поїхали. Захватили і починаємо ось таким чином проминати цю зону. Від плеча і отуди до шиї. Можна вгору піднятися, якщо вам зручно. Ось такими рухами. І потім можна більш такі стискаючі рухи зробити по ньому. І піднятися вгору. Але основа – це ось ця частина. Я відчуваю вже дуже класне потепління. Можна такі колові рухи поробити по ньому трошки. Знову ж таки, якщо десь біль відчули, зупиніться і трошки натисніть більше і довше. І от таким більш долоною обхоплюючим рухом. Є. І останні м'язи, які ми пропрацюємо, це підпотиличні. Вони достатньо маленькі, знаходяться ось в цій зоні. Прямо під потилицю. І просто робимо
Ось такі натискаючі рухи. Спробуйте знайти знову ж таки больові точки і на них зосередитись. І ближче до центру. І знову до краю пройшлись. І до центру. Знову таки робимо до теплоти гарної. Знайшли больову точку і трошки зупинились. Такі більш глибокі, наче рухи робимо. Друзі, подивіться за цей короткий період, яка в мене червона шия. Це каже, що ми дуже класно пропрацювали м'язи і пішов активний приток крові. І для того, щоб трошки ще дати відтік від шиї, нам від голови, точніше, нам треба зробити ще отакі погладжуючі рухи від голови до низу. Від голови до низу по всій шиї. Всюди, де ми пропрацьовували, загладжуємо собі м'язи до низу. І більш легкими такими рухами спрямовуємо. Добре, молодці! Ось такий простий комплекс ми з вами зробили, а найголовніше, що він не займає багато часу. Тому, друзі, якщо вам сподобалось таке відео, будь ласка, пишіть в коментарях, ставте вподобайки, а також не забувайте підписуватись на наш канал, щоб не пропустити ще більше корисних відео для здоров'я спини та суглобів. До зустрічі! Ну, займаюся у здоровому русі вже рік. Звернувся з болями в спині, більше навіть поперек. І мені порекомендували знайомі прийти в здоровий рух. Ну, результати я відчуваю вже, чесно, давно. Тобто мені подобається мій стан. Мені подобається відсутність болей в спині, і тому я задоволений хожу сюди. Команда мені дуже подобається, всі молоді, активні. Спеціалісти і Валерія Валерівна дуже гарна, і Ігор. Ну і весь колектив дуже, ну, мені дуже подобається. Мені 5 років тому видали міжхребтову цю грижу. І якби на зараз, я би не рекомендував це робити, а краще ходити в здоровий рух, займатися регулярно. І це дасть, ну, як мені кажеться, гарні результати. На сьогодні я би не робив операцію. Я рекомендую всім, і навіть ми родичі дальні вже ходять сюди. Ще хочу, ну, я всім рекомендую ходити, здоровий рух, займатися регулярно, і ви будете себе гарно почувати.